За останню добу діагноз коронавірус виявили у 935 жителів Одеської області, з них 545 – у одеситів та 390 – у жителів області. З початку пандемії в регіоні вже інфікувалися майже 48 тисяч. Від ускладнень, спричинених ковідом, померли 16 пацієнтів. Загальна кількість летальних випадків зросла до 609. За даними міської інфекційної лікарні, в опорних медзакладах Одещини вільним залишається 31 ковідне ліжко. Одеська область – один із лідерів захворюваності. У Національній службі здоров'я України кажуть, що вийти з цієї ситуації цілком можливо. Ми бачимо, що за цими параметрами в Одеській області потрібно працювати для того, щоб зустріти пік пандемії, яку ми прогнозуємо на кінець лютого, початок березня, якщо не буде введено жорстких карантинних заходів, достойно і забезпечити збереження життя і здоров'я наших пацієнтів. Експерти кажуть, що особливістю Одеського регіону є те, що лікарні досить великі. Вони можуть вмістити багато пацієнтів, йдеться не лише про COVID-19, а й про інші значущі захворювання. Є досить непогані результати по первинці. Серед таких лідерів – це 6-та дитяча поліклініка міста Одеси. Вони мають найбільшу кількість декларацій в Одеській області і, відповідно, дуже високий рівень сервісних послуг, тому що медицина – це не тільки те, як ми лікуємо, але як ми надаємо цю послугу. Ліжковий фонд області продовжує зростати. Наступного тижня планують розгорнути ще 73 койки з підведеним киснем. А також залізнодорожна лікарня та очний шпиталь почнуть приймати пацієнтів з коронавірусом. Одеські лікарні забезпечені киснем, але навантаження на медиків не зменшується. Дорогі мої медики, на території ковідних лікарень наші медики не хворіють. Розумієте, вони одягнені, вони там накормлені, але вони працюють сутками з квітня місяця. Тому дуже прошу всіх небайдужих, студентів, інтернів, всіх, хто бажають залишитися працювати в Одесі, в Одеському регіоні. Ми будемо вас забезпечувати харчуванням, житлом, але, будь ласка, звертайтесь до департаменту охорони здоров'я, до лікарень. Заробітні плати є в ковідних пакетів, НСЗУ виділило достойні кошти. Національна служба здоров'я має чимало договорів з лікарнями Одеської області, у тому числі з послугами на лікування пацієнтів з коронавірусною хворобою. Тому в деяких лікарнях пацієнти можуть розраховувати на безоплатне лікування.